Хай туристи зі світу злітаються, мов пчоли на мед, тим самим збільшуючи державний бюджет. Хай по нових дорогах обіцяється, хай буде хайдали добре сліце. Ви, Павло Васильовичу, добре про район дбаєтесь, зате людей добру шану мають. Чи добре справ, чи мало? Шановні панове, світі творіть своєю працю наш край засвітить. У вашій славі Закарпаття, щоб ви процвітали. Чи раді, що ми працюємо? Доброго дня, шановний Павле Васильовичу. Ми, бичківці, маємо велику честь запросити вас на нашу гуцульську половинку землю. Раді вітати вас на нашому фестивалі на великій битві. Дякуємо вам за всі ваші вибори, за те, що ви організатори цього конкурсу. Ласкаво просимо. Дозвольте вітати вас кілька сильно. А зараз, дорогі гості, просимо вас всіх до сцени. Так, нашого. Я для всіх гостей. Звичайно. Не дай. Доброго дня, дорогі різдвярі, шановні представники влади та гості нашого свята. Сьогодні ми з вами зібрались, щоб підвести підсумки нашого фестивалю змагання, який тривав протягом 6 днів, та розпочати фінальні змагання «Велика битва різдвярів» на швидкість виконання робіт. Велика подяка Богу за те, що Він наділив цих людей, майстрів нашого свята, талантом різьби. І через їх творчість та дбайливі руки за 6 днів труд роботи з деревом втілився в скульптури, які отримали життя. Слово надається голові районної державної адміністрації Павлу Васильовичу Басарабі. Ісусу Христу, дорога моя гуцульська родина, дорогі різьблярі, гості, щиро вітаю вас сьогодні на одному з поправу найколоритніших фестивалів Рахівщини на Великій битві різьблярів. Чому кажу поправу? Ще недавно до мене приходили туристи і казали: «Шановний голово, а що у вас є подивитися? У вас в районі, крім центру Європи, нема що показати». Я з певністю хочу сьогодні це заперечити. У нас з рукотворних є дуже прекрасна Струківська церква ВСМТ Ясеня. У нас є 600-річна церква Миколаївська в середньому Водяному. У нас є дійсно центр Європи в селі Ділове. У нас є туристичні майданчики,
які розташовані майже у всіх держлісгоспах Рахівщини, в нас Рахівщина сьогодні має дійсно по праву чим хвалитися цією однією з найкращих, а можу сказати, унікальних і єдиних не тільки в Європі, не тільки в Україні, а й в Європі алея різьби. Ця алея створена от такими прекрасними майстрами, які стоять біля нас, дійсно великими фахівцями своєї справи, які не словами, а дійсно просто гарними справами від своєї щирої душі змайстрували такі прекрасні статуї для нас, для нашого молодого покоління і для наших туристів, які часто відвідують Рахівщину і мають бути чимось зайняті. А я впевнений, що ця алея на довгі-довгі часи буде прикрашати як Великий Бичків, як територію школи-інтернат, так і нашу Рахівщину. Я сьогодні щиро хотів би подякувати за задум. Саме великому генератору ідей у Рахівському районі САСу Юрію Юрійовичу, який перше дійсно запропонував, зробім такі змагання, будемо мати прекрасну алею, що і сьогодні ми маємо. Я щиро дякую Лілі Олексіївні, яка все на собі переносить, яка дійсно цілий тиждень в працях, в бігах, в поту, але робила все для того, аби ми мали одну з найкращих родзинок Рахівщини. Як годиться сьогодні, я би всім хотів побажати мирного неба, злагоди, міцного-міцного здоров'я, радості, успіхів, благополуччя та хай збудуться всі ваші мрії. І, як годиться, слава нашим різьблярам, слава Україні! Слово для виступу надається заступнику голови Великобичківської селищної ради Бурсі Олегу Івановичу. Шановні присутні, для мене випала сьогодні велика честь вітати вас на подвір'ї Великобичківського ліцею. Перш за все, я би хотів звернутися і привітати наших дорогих різьб'ярів, які творили для нас на протязі 6 днів, побажати їм міцного здоров'я. Адже своє здоров'я, своє вміння, свою душу вони вклали в те, яке залишать тут. В те, про яке ми будемо пам'ятати постійно. Про їхню працю, про їхній труд. Ці прекрасні скульптури кожного разу всім бичківлянам і не тільки, всім, я думаю, мешканцям Рахівського району, України, Європи, туристам, які приїжджають сюди, нагадують, що тут творили митці. Це люди, які зробили для Великого Бичкова, для Рахівського району, для всієї України велику справу. Подарували нам родзинку. Нагадуємо, саме... що організаторами фестивалю змагання «Велика битва різьблярів» є Павло Васильович Басараба, голова районної державної адміністрації. Також співорганізатором фестивалю є САС Юрій Юрійович. Партнерами фестивалю є державне підприємство «Великобичківське лісомисливське господарство» та державне підприємство «Рахівське ЛДГ». Спонсорами фестивалю змагання є група енергетичних компаній «Ренер», «Нова пошта», приватне підприємство «Бразілвуд», партнер з логістики «Таксі Тиса», приватне підприємство «Думен», страхування наших змагань забезпечує страхова компанія «Арсенал», приватне підприємство «Криничка Ясіня», товариство з обмеженої відповідальності «Атлант», а також підприємці СМТ Великого Бичкова, «Централ Парк», ТОВ «Вершина Карпат», ВГСМ. Інформаційні партнери є «Закарпатський кореспондент», «Зоря Рахівщини» та рекламна агенція «Мануфактури». А зараз дозвольте запросити до слова депутата районної ради, ініціатора проведення фестивалю «Велика битва різьблярів» САС Юрій Юрійович. Шановні гості, учасники різьблярі, організатори, туристи, всі, хто завітав до нас до свято. Хочу всіх вас привітати з цим прекрасним днем. І Бог нам дарував прекрасну погоду, як і різьблярам, які на протязі тижня створювали чудесні витвори мистецтва. Кожен з них склав свою душу. Ми цього року до нас додавалися ще 4 нових учасників, загалом близько 20 учасників
виготовляли роботи, і ми маємо ще близько 17 скульптур з'явилися в нашому парку. Також приєднаюсь до всіх подяк, ще раз загально скажу всім дякую, тому що тільки спільно ми зможемо здобутися всього і популяризувати нашу Рахівщину в цілому світі. І щоб люди, коли приїжджають, чи біля школи-інтернат, побачать цю чудову руку роботи Романа Дацька зі Львова, на якій накарбований напис «Алея різьби». Зупинялись, ходили сюди і дивились. До речі, протягом цього тижня сам особисто неодноразово бачив тут туристів з Чехії, з Голландії, з Угорщини, що є дуже радісним. Після того, зараз, як вас ознайомлять з різьбарями і роботами, розпочнуться фінальні змагання битви різьбарів на швидкість, де за 4 години кожен учасник має виготовити роботу. Робота буде оцінюватися вже готова. Нас різьбарі поділяться на 2 категорії, 10 будуть з бензопилою і 7 з тамескою. Також новинкою цього року є конкурс змагання «Домашнє завдання», де різьбарі мали принести з собою роботу на тему опришківства, виготовити, і також вона буде оцінена. Тому приємного вам перегляду, ознайомлення з нашими скульптурами, приємного перегляду нашого свята, цієї чудовищної битви. Ще раз вас святом. Дякую всім. Алея різьби поповнилася новими скульптурами. І дозвольте перерахувати і запросити на сцену тих митців, які вклали свій невтомний труд і створили із шкільної території справжню красу. Зараз я буду запрошувати по одному майстру на сцену, і я би попросила публіку гучними оплесками вітати кожного з митців-різьбарів. Отже, на сцену запрошується Виклюк Іван Іванович із села Костелівка Рахівського району. Ви можете побачити його роботи «Карпатський князь» та «Оксаночка Україночка». Запрошуємо на сцену Глебу Миколу Івановича з села Кушниці Іршавського району. Можете побачити його роботу «Вівчар». Запрошуємо Гринюк Назара Миколаєвича з міста Косова Івано-Франківської області і його робота «Тримбітар». Запрошуємо на сцену Дацько Романа Васильовича з міста Львова. Ви можете побачити символічний знак при вході алеї різьби. Це земна куля в руці людини, а також роботу серед інших лісовичок. Запрошується на сцену Заліський Андрій Миронович з міста Івано-Франківськ. Його роботи «Перлина Карпат» та «Ангел». Запрошуємо Ігнатюк Прокопа Васильовича із села Костелівки Рахівського району. Його робота «Гуцул із заробітків». Запрошується на сцену Кінч Віталій Михайлович з міста Ужгорода. Його робота «Сопілкар». Запрошуємо на сцену нашого бичківця Коперльоса Миколу Михайловича і його роботи «Мольфар» та «Опришок». Запрошуємо Липка Ілля Івановича з села Дубичне Волинської області Старовихівського району. Його робота «Народження ідеї». Запрошуємо на сцену матері Михайла Михайловича з СМТ Великого Бичкову і його роботи «Дідок та козак». Запрошуємо Мартина Михайла Михайловича з міста Рахова і його роботи «Довбуш у стилі модерну» та «Грибок лісовичок». Запрошується Митця Іван Андрійович з села Сойми Міжгірського району. Його роботи «Гуцул під смерекою» та «Бринзя від гуцула». Запрошується Петрішко Василь Васильович з села Перехресного Воловецького району Закарпатської області. Його робота «Старець». Запрошується Сагайда Микола Михайлович з село Ясіня Рахівського району. Його роботи «Карпатський мольфар» та «Гуцулка Гафія». Запрошується на сцену Семко Василь з СМТ Перегінського Рожнятівського району. Ви можете побачити його роботи «Княгиня Карпат» та «Ангел-охоронець». Просимо на сцену
Сипа Богдан Юлійович з міста Рахова. Його роботи «Лісовий мудрець» та «Грибочок». Просимо на сцену скрипку Петра Йосифатовича з СМТ Перегінського Рожнятівського району Івано-Франківської області. Його роботи «Дух лісу» та «Карпатський лицар». Запрошується Титур Іван Васильович з міста Рахова. Його робота «Гуцул в дорозі». Запрошується Шемет Василь Дмитрович з села Кінчин Ужгородського району Закарпатської області. Його робота «Дівчари». А зараз ми би хотіли надати слово різьбярю, майстру, який розкаже про специфіку цієї роботи і про те, наскільки цікавим є цей вид мистецтва. Запрошуємо до слова Симка Василя з СМТ Перегінського Рожнятівського району. Ваші оплески. Доброго дня вам, шановна громада. Я від імені різьбярів розкажу, що таке різьба для нас. Для нас різьба – це життя. Життя, яке ми даруємо цим деревам, цим таким мистецьким підходом до цієї справи, і вона, ці дерева оживають у вас на очах. Дійсно, тяжкий труд, але тут такі хлопці, що їм вночі, і день, і вночі не можуть працювати, але над любимо таку справу. Робота тяжка, але дарувати людям радість – це є від душі, від нас. І щира подяка організаторам, і що нас запрошують сюди. І дійсно тут таке прекрасне місце, і ми з душею віддаємо свою таку шану всім. І даруємо вам всі ці красоти. Дякую. Запрошуємо до слова депутата районної ради та директора Великобичківського ліцею Ільчук Лілію Олексіївну, а також депутата районної ради Божука Миколу Миколаєвича. Дорогі гості нашого закладу, доброго дня ще раз, шановні різьбярі. З самого понеділка ми разом з сонцем віталися з вами, віталися з тою красою, яку ви нам подарували. Для мене, як для директора Великобичківського ліцею, є великою честю приймати у нашому закладі такий почесний фестиваль. І тому в першу чергу я хочу подякувати вам, шановні хлопці, шановні різьбярі, за той подарунок, який ви зробили, перш за все, дитячим душам, які тут будуть виховувати себе і ставати добрішими і добрішими, і знаходити себе у цьому житті. Спасибі вам велике, хай Бог благословить вашу добру справу. Як директор Великобичківського ліцею, маю за честь повідомити, що ми нарешті стали ліцеєм. І в цьому хочу подякувати нашій районній владі, яка взяла на себе велику відповідальність, і особисто Павлу Васильовичу, який гідно турбується про дітей із малозабезпечених сімей. Бо саме завдяки його рішенню діти даної категорії першочергове право мають навчатися у Великобичківському ліцеї. Велике спасибі вам, і хай Бог благословить вас іще добрими справами. І вам, дорогі наші гості, які сьогодні прийшли до нас підтримати своєю присутністю, своєю радістю, бо ми від цього ростемо і намагаємося ставати кращими. Тож сьогодні бажаю вам провести чудесно день у нашому закладі. Набувайтеся красою, напувайтеся цією красою, яка поруч з вами. Поруч з вас є ще одне дійство. Відбувається міжнародний дитячий футбол, дитячий турнір з футболу імені Івана Яремчука. Так що у вас є можливості насолодити усі свої смаки. Гарного вам дня, гарного настрою і прекрасних вражень. Шановні гості, в першу чергу хотів би подякувати таким гарним
митцям, таким спеціалістам, і від себе додати, що хай їхній талант тільки розвивається, щоб вони завжди приходили і до нас на інші сезони битвів резьбярів. І сподіваюся, і впевнений, верніше, в тому, що вони будуть брати багато різних участей в інших організаційних подіях в інших регіонах. Як мешканець Бичкова дуже гордий, що дійсно в нашому селі з'явилася нова родзинка. І сподіваюся, що вона буде привертати багато уваги як із сторони туризму, так і наших місцевих жителів. От, так що дуже радий, що і гарна погода сприяє нинішньому дійству. Бажаю гарно потрудитися, хай всі отримають максимальне задоволення від цього всього. А гостям бажаю так само гарно провести час і отримати максимум задоволення. Дякую. Зараз дозвольте розпочати наше дійство, як прийнято в нас в добрих християн, з молитви. Отже, запрошую священнослужителя греко-католицької церкви отця Михаїла. І Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що сам виростав у сім'ї Теслі, і проповідуючи Святого Євангелія, про Тебе казали, що Ти син Теслі, столяра, просимо Тебе, благослови цих різьбярів, благослови всіх учасників цього турніру, благослови всіх спонсорів. Хай Твоє благословення буде з усіма, щоб усе було для прикраси, для слави, і ангели-охоронці, які будуть вирізблені, які охороняють цей навчальний заклад та все наше селище. Щоб усім прославлялося ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, щедротом і чоловіколюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Але при екскурсії він обов'язково вас з нею познайомить. На сцену запрошується Сас Юрій Юрійович, і він вам розкаже, хто сьогодні буде оцінювати наш фестиваль. Нам презентували ДП Рахівське ЛМГ, ДП Великобичківське ДЛГ та ТОВ ГСМ. І роботи наших майстрів, різних різьбярів, які участвують, які не приймають участь, але там ви зможете ознайомитися, тим насолодитися. Наші змагання і наші конкурси всі будуть оцінювати наше високоповажне журі, до складу якого входить проректор Закарпатської академії мистецтв Ребрик Наталія Йосипівна, кандидат філологічних наук. Ганзел Владислав Йосипович, голова Закарпатської організації спілки архітекторів України. Брензович Василь Михайлович, заслужений художник України, голова спілки професійних художників Закарпаття. Белин Михайло Олексійович, академічний скульптор, доктор мистецтвознавства, професор, академік, заслужений художник України, голова спілки дизайнерів Закарпаття. Наш районний талант, якого всі знають, Тушер Василь Золтанович з міста Рахів, цей колоритний гуцул, який своєю скрипкою буде радувати всіх впродовж свята.
та Федурцев Валерій Іванович, колекціонер, голова профспілки лісового господарства Закарпатської області, який буде очолювати це журі. І викладач Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, уродженець Білина, Гриньків Віталій. Тому зараз, після того, як ви ознайомитеся з фігурами, всі підуть і будуть розпочати змагання. А зараз ще слово хочу сказати всім Павло Васильович Васарава. Я вже нічого не хочу сказати, я хочу зробити оголошення. В тому році ми робили оголошення, що буде велика битва різьберів. Так? Вона сьогодні відбулася і зараз на завершальному етапі. Я би хотів оголосити, що на наступний рік, я впевнений, що відбудеться битва титанів, ми так говорили. Я нарахував, що 18 титанів ми вже маємо, вони поза конкурсом, явно. А для інших бажаючих, Юрій Юрійович, з сьогоднішнього дня оголошення, но жорсткий конкурс. Дякую за увагу. Шановні гості, зразу хочу всіх запросити до нашої фотозони, щоб на пам'ять сфотографуватися, оскільки фотокартки увіковічні – це велике і прекрасне дійство. Дякую. Всім приємно відпочинку. Світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай водні цвітять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Хай пісні цвітять. Столичний шум, чую я кричать, кличе до батьків, просить зустрічай. Це тепло землі, цю любов Карпат, де серед краси кожен друг і брат, кожен друг і брат, мати і сестра, щастя і любов нам несе краса, чарівний ручай і карпатський бук.
світ із полонним і тремтіти звук чарівний ручай і карпатський бук, світ із полонним і тремтіти звук золото Карпат, золото пісень. Землі гуляти! Гей, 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 гей! День і
далекий ріки, десь мрічок Геморозимай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця, про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Пруда. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Пісню заспівають шану нашим світлим дням. І у синю даль, понад горами мене пісня ця, про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Пруда. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Моя любов, ти рідна матінко моя земля. Моя земля, на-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 
зиму, кличуть карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку у безтурботні роки, вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися в твір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися в твір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятаю попрошу вітра зворів, щоб не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіти ясенці, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Мила моя, люба моя, квіти мій ясний, я несу в очах до тебе безліч світлих мрій. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Моя, люба моя, квіти ясен цвіт.
я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку від небесяні. Дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, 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 дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан. Щоб хочеш водокраю попроси.